Всім доброго дня, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу з вами поділитися найулюбленішим способом приготування жульєна, який дуже полюбляють в моїй родині. Жульєн виходить дуже смачний і дуже соковитий. Жульєн я готую у вигляді піци, тому я готую тісто для піци. Можна його купити окремо, можна купити основу для піци. Я готую дрожжеве тісто для піци. Ось мій рецепт, ось моя хлібопічка, ось тісто вже готове. І так, для начинки нам знадобиться 500 грам курячого філе, вже відвареного, подрібленого. Потім 200 грам цибульки, ну теж вже подрібнено, це виходить одна середня луковичка. 200 грам тертого твердого сиру, 300-400 грам грибочків вже відварених, або ж свіжі шампіньйони. Також для рецепту потрібно 300-350 грамів вершків, 15-25% або сметани, 2 столові ложки муки, сіль, перець та рослинна олія. Беремо глибоку сковородочку, наливаємо туди трошки олійки, приблизно 2 столові ложки, додаємо нашу подрібнену цибульку і добре все обжарюємо до золотої скоринки. Якщо ви для рецепту берете куряче філе з магазину, то ідеальна час його приготування – це буде 20 хвилин. Тобто кладете куряче філе в холодну воду і варимо 20 хвилин після закипання. Все, воно готове. Після того, як трошки обжарилась цибулька, додаємо грибочки. У мене вони віджаті, бо вони були заморожені. І обжарюємо трошки, щоб вони повіддавали свою вологу, трошки випарувались і стали такі смачненькі, піджарені. Це займає десь хвилин 10. Якщо ви використовуєте шампіньйони, то їх можна не відварювати. Просто добре їх помити під проточною водою і порізати. Дуже смачно, я так готував. Коли вже грибочки добре вижарились, додаємо сюди куряче філе. Добре розмішуємо та солимо, перчимо зі своїм смаком. Ну, десь пів чайної ложки перчику і стільки ж солі. Все ретельно перемішуємо і знімаємо з нашого вогня, щоб наші інгредієнти, так сказати, подружилися. Зазвичай далі на цьому начинка готова. Готується далі соус. Але я роблю все зразу. Додаю сюди 2 столові ложки муки. Це так собі спростив працю. Але якщо ви робите для тарталеток і вам потрібен густий жульєн, то потрібно на зарані розкаленій сковорідці обжарити 2 столові ложки муки і лише тоді додати до неї вершки або ж сметану і з'єднати з основною масою. Але я роблю це все зразу в нашій масі. Додав 2 столові ложки муки, розмішав з грибочками і курочкою. І потім сюди вже додаю вершки. Ну, або ж сметану. У мене сметана 20%. Все ретельно перемішуємо, щоб наші всі інгредієнти подружилися, з'єдналися, щоб мука зі сметаною вступила в реакцію, щоб трошки наша начинка загусла. І на слабому вогні ще десь приблизно 5-10 хвилин. І все, начинка наша готова. Далі можна взяти тарталетки, начинити їх, або ж, як я, беремо дечку, змащуємо її вершковим маслом. І беремо наше тісто, яке я зробив по рецепту, який був в хлібопічці. Тісто для піц, так воно і називалося. Там нічого складного, рецепт був в началі. І розминаємо його по всій дечці, розкатувати тут не вийде. Пальцями тако розминаємо, щоб були края, щоб у нас трошки получався бортик. Щоб воно заповнило всю дечку, тому що начинки у нас немало, скажімо відверто. І треба враховувати те, що тісто трошки росте, можна його розділити, бо його буде трошки забагато. Чим тоньше тісто, тим буде смачніше. Щоб тісто добре пропеклось, тому що начинка у нас вже, можна сказати, готова, робимо декілька отворів вилочкою по самому тісту і викладемо нашу начинку. І зверху щедро посипаємо натертим твердим сиром, десь приблизно 200 грам. Через те, що сиру досить багато, тому я начинку сильно не солю, тому що сир віддасть свою сіль, і смак. Все готово, тепер кладемо в духовку і випікаємо, десь 20-30 хвилин до готовності тіста. Але якщо ви готуєте в тарталетках, то вам потрібно всього 15 хвилин для того, щоб розплавився сир. Ну і все, жульєн готовий, достаємо з духовки, розрізаємо порціями. Діти дуже полюбляють його, їдять як піцу, тому що начинка дійсно дуже чудова, дуже смачна. Цю начинку можна використовувати і окремо як блюдо, можна як піцу робити, можна в тарталетках робити. Це досить універсальний рецепт.
Але мій улюблений рецепт – це саме в піці. Тому що добре наїстися, одного куска хватає з головою, тісто смачне, начинка смачна. Я випробував дуже багато рецептів жульєнів, десь щось змінюється, десь щось додається, але цей рецепт, ну, самий, на мій погляд, чудовий, оригінальний і смачний. Тут нема нічого зайвого, готується дуже легко, дуже просто і дуже смачно. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе. І смачного вам!